Це не потрібно було будувати ці дорогі башні Рожновського. Це була дійсно економія. Я їздила декілька і по Полтавській області, ми консультувалися і в Липовецькому районі це вже працювало. І такий ризик взяли, щоб здешевити цей проект. Працювали над цим, що виграли перший конкурс, тому що була така інновація, такі складові. По-друге, згуртували всіх біля цього проекту, і бізнес, і людей, і створили кооператив. І все-таки побудували. Тобто це був перший успішний, да, проект? Так, вуличне освітлення повністю відновлення по маленькому селі і будівництво водогону двох ліній з сучасним обладнанням. Це були такі перші серйозні вже кроки, перші великі результати в благоустрій. Звичайно, це наша візитівка, тому що саме в Нараївці ми дуже багато зробили, започаткували, і вже в подальшому зараз і в громаді наші багато робимо для того, щоб дійсно благоустрій був візитівкою села, візитівкою громади. Тому що в ті часи почали розчищати, насаджувати. Якщо сьогодні подивитися на нашу маленьку Нараївку, це такий справді маленький рай. І я дуже вам рекомендую поїхати і подивитися, тому що це далі були проекти вже обласного рівня. Ми почали вигравати районні, обласні. І вже зараз вже багато хто навчився і виграє. А тоді ми такі були перші. В нас навіть приїжджав голова обласної адміністрації. Тусяк, подивитися, що там в маленькому селі проекти виграють такого рівня, розумієте? Тому ми вигравали вже благоустрою проект, зробили парк, доклали багато коштів, але виграли 400 кущів троянд в маленькому селі, висели його по центрі. Своїми руками багато розчистили, насадили, люди звозили оці квіти зі всього села, і ми їх насаджували в центрі, і дійсно, що взяли працівників по благоустрою, і почали працювати в таких напрямках. Результат, кажуть, не забарився, і по школі було декілька проєктів, по заміні вікон, по дитячому садочку, це ігровий майданчик для дітей. Тобто дуже багато працювали по співфінансуванню, тому що Нараївка – це маленький населений пункт, і там не було такого бюджету, такого розмаху, що можна було з бюджетних коштів. Але бюджет участі, коли вдається залучити бізнес, фермерів, сільська рада, область, район, я цим скористалася, і мені це вдавалося, і дякувати Богу, зараз вдається, на яке розуміння, і мені таким шляхом вдається багато чого робити. Шляхом порозуміння і згуртованості команди. Скажіть, будь ласка, жінка, коли ви сказали 20 років, вже може більше займається місцевим самоврядуванням, треба йти тоді на якісь жертви, менше часу залишається на себе, на родину, там, не знаю, на город? Майже не залишається. Це справді, ну, таке житейське питання. Що дійсно, що не залишається майже зовсім часом дітей, внуків. Але й велика відповідальність лежить, розумієте, діти намагаються розуміти, вони вже привикли. Вони кажуть, мама, ви не можете без цієї роботи. Це правда, я просто живу проблемами громади. Їх дуже багато приходиться, дуже багато часу. У мене майже немає вихідних. Робочий час, що таке 17-15, я не маю такої. Такого терміну, що закінчується робочий день в 17:15. І телефон не виключиш? Продовжується, і навпаки, після 17 години ми саме плануємо роботу, сідаємо. Тобто, ми праві справді, так приходиться дуже багато працювати.